Ще вчора вони були школярами, а нині офіційно стали захисниками держави. На плацу Академії сухопутних військ курсанти-першокурсники присягають на вірність українському народові. Перед трибуною проходить особовий склад Інституту морально-психологічного забезпечення. Родіон вважає покликом душі своє рішення опанувати військову справу. Служу українському народу. У мене родина військових, мій дід був військовим, батько був військовим. І я впевнений, якби мій батько був би живий, він би захищав зараз Україну. Він був старшим прапорщиком запасу і ще з малих літ я розумів, що це таке військова справа. Я часто з ним бував на виїздах, їздив на полігон, мені це подобалось. Вирізняється цьогорічний набір курсантів з-поміж попередніх тим, що фактично на усі спеціальності зарахували дівчат. Їх буде близько сотні. Високі підбори представниці тендітної половини людства проміняли на берці, а в руках так само, як і хлопці, міцно тримають зброю. Я спочатку була страшна, але зараз як рідна, вже без неї не можу. Я хочу сказати, що вже дівчата засвідчили повну свою компетентність у здобутті військового фаху. Вони продемонстрували насамперед свою моральну готовність, силу духу, свої знання і певним чином вони навіть кращі за хлопців з деяких дисциплін. Тепер ці юні хлопці та дівчата опановуватимуть фах командирів механізованих і танкових підрозділів, офіцерів-артилеристів, військових інженерів та фахівців з морально-психологічного забезпечення. Загалом обирати напрямок навчання молодь могла із 10 спеціальностей. Попереду 4 нелегких роки навчання. За ці роки нам потрібно багато чого опанувати, щоб дійсно стати гідними офіцерами та командирами. Військову присягу на вірність українському народові кількості 98 військовослужбовців склав начальник факультету полковник Тимощук. На захід завітало не лише чимало представників громадськості чи духовенства, а й іноземні військовослужбовці, які входять до об'єднаної багатонаціональної групи «Україна». Втім, чи не найбільше перейнялися церемонією саме рідні курсантів. Зі сльозами на очах вони з гордістю дивилися на своїх дітей. Це водночас і хвилююче свято, і радісне свято, тому що далеко дитина знаходиться від нас, ми Сумської області. А надіємося, що він все-таки стане гідним сином своєї країни. Звісно, що є гордість, немає слів, аж дійсно передати таке. Завершили урочисте дійство, виступ та дефіле від оркестру та інших підрозділів академії. Загалом до академії цьогоріч вступило близько 500 юнаків та дівчат з усіх регіонів країни. І майже півсотні серед них – учасники операції Об'єднаних сил. Валерія Паненко, Любомир Чайка. Правда тут.